Всім привіт! Знову ми з вами зустрічаємось у цьому дзеркалі. А мені воно просто дуже подобається, воно таке велике, величезне. Ми, коротше, у нас уже вечір, у нас не було півдня вдома, але ми нічого не знімали. Тому що на вулиці йшов дощ. Ми так, знаєте, перебіжками, і в результаті ми вже вдома. Мої хлопці там перебирають одяг. Того чисті носки. Да. У нас сьогодні була головна задача. А сьогодні у нас п'ятниця. 12 число. І ми їздили по деякі штуки. Зараз вам покажемо. Що ми не покажемо? Покажемо вам. Це, коротше, не треба було купувати, але так як Костя вже його взяв, то заберемо додому, пригодиться ви кудись. Взяли кульки. А скільки їх тут? А, 10. 10 кульок. Таку от кульку взяли. Одиничку. 76 сантиметрів. Майже як Тьома. Точніше, навіть як Тьома. Тьома десь також вже 76-75. Їжачок. Менше, ніж Тьома. І такий от тримач для кульок. Взагалі до мене дійшло те, що можна це було замовити на тему або на шейні і просто взяти з собою. Ще взяли Тьомику книжечку Акуку називається. Польською мовою, але то не суть. Хоча я Тьомі вже почала читати, нашою перевела, по суті, і так зрозуміла, що тут написано. Така от з віконцями. Дуже прикольненька. Я хотіла, правда, не зоо, а ферму. Але чомусь у нас вийшло саме зоо. Ну, да ладно. Така от гарна книжечка, товстенька. Тьомі любить книжечки, я якраз хотіла більше. Тут уже погриз. Це ми зайшли в кав'ярню, дали Тьомику подивитися, він почав гризти. Тут із зайчиками також такі от віконечка відкриваються. І хтось тут ховається. Тук-тук. І так далі. Такі от книжечки дві. Ця коштує 25 злотих. А ця 17 злотих. Так що це завтра. Ну це не подарунок на день народження. Правда? А що, подарунок на день народження? Подарунок буде щось інше. Що? Ну, вежа, наприклад. Ну, це буде, типу, подарунок зараз, але насправді буде вдома. А коли ми вежу будемо купляти? Та колись. А, ну то вже добре, що колись. Колись. Так. Так що, таке от. От через те, що в нас одна таблетка, Костя сьогодні зранку, ну коли Тьома ліг, помив посуд. Ми взагалі посудомийкою будемо мити? Знаєш, мені здається, от сьогодні, завтра, і післязавтра, я принципово нічого мити не буду. Ну післязавтра ні. Ні, мити нічого принципово не буду. Ага. А перед тим, як поїжджаю, я просто загрузю посудомийку і включу, хай і поїду? Ну, окей, може загрузю один так, коли прокинемося, я загрузю. Поснідаємо, загрузю і включу. Я думаю, у нас один, півтори, дві і закінчу. У мене сьогодні ще дуже багато справ. Тому що я хочу приготувати Тьомі тортик, але такий чисто для Тьоми, щоб він не їсти його. Купили, саме купили цю кашку на ранок. Що ми купили? Холодильник. Борошно купили на один раз приготувати котлети. Да, ні, не будемо брати. Угу. От, чуть миска не полетіла. Так, а де печиво? Печиво на столі, там поряд з старим печивом. А, так, точно. Ще купили таке от печиво. Я хотіла трішки інше печиво, щоб воно було продовгувати. Було тільки одної фірми, а воно... Низеньке і там з цукром, а у Герберг без цукру.
Хоча Тьома в нас також куштував цукор. Mm-hmm. То в сирниках, то в чизкейку. Ну, блін, там було небагато, а сирники були не дуже солодкі. Були нормальні. Що ми ще купили? Ще сьогодні вечором, коли вкладемо Тьому спати, так? А хочемо з'їсти, випити пивасика, це нульовки, без нічого. Плюс такі от кабанці довгі, крильця копчені і двоє чіпсів. Таке ми... А? На кабанці. Я показала. А, окей. Таке ми дозволяємо собі дуже рідко, і це якраз передостанній день, тому ми вирішили собі дозволити таке задоволення. Ми вирішили ще вийти прогулятися, начебто дощу немає. У нас зараз скільки? 19-11, якраз перед Тьоминим сном. Погуляємо, хай нагуляє свій тобі сон, можливо, раніше навіть і засне сьогодні. Тому йдемо гуляти. Ми недалеко, тому що якось вже ноги болять далеко ходити, тому тут на райончику пройдемось. На дворі так класно. Приємно, не жарко, не холодно. Якось так тихо. Чому там гуляє? Тато везе Тьомика. Тато мені купив мій чоловік. Мені купив морозиво, якийсь кактус. Не я купив тобі якесь, а ти таке вибрала. Ну так, воно там зелененьке. Тому якось не захотів. Тому я сама буду йти і смакувати морозивку. Тьомина перша ойдалка в житті. Я спочатку думала, що можна ну, і для дорослих, але тут чисто для дитинки, так? Клас! Подобається? Смотри, все зразу правильно. Клас! Подобається, синок? Що треба додому гойдалка? На берези? Дитячий майданчик, там було двойдалки, а на жаль, в нашому містечку немає. На жаль. Класс. Ти довольний? Пуще? Чудо ти мали. Зараз на годиннику. Скільки зараз? 23:10. Ми слухаємо супермамочок і я готую Тьомі тортик. Для цього мені треба печиво. Я взяла ще грецький йогурт. Сир кисломолочний, полуничка, банан і, в принципі, все. Тому зараз буду складати результати, ще покажу вам пізніше.